Ось з тим хрестом, який спеціально спорудили у 101-шу річницю від дня народження святого Івана Павла Папи Римського. Тут є часточка з престолу, на якому він служив і благословляв українську молодь. Ми, священники, сьогодні піднялися на гору Маківку. Вона, можливо, не найвища вершина географічно, але вона має надзвичайно велике значення для кожного українця. Тут поклали свої голови і молоде життя за нашу неповторну свободу, за нашу волю, за нашу любов теперішню до батьківщини, одні з найкращих синів впродовж цілої історії. Ми помолилися тут молебень, благаючи благословення у Пресвятої Богородиці, заступництва Папи Миру Святого для України. І зараз просимо, щоб Бог благословив всю нашу землю і своїми ласками, і діткнув своїм Святим Духом кожне віруюче серце, щоб ми сповнені сили віддано і гарно працювали, не боячись, для нашого Господа. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа нехай зійде на нашу землю і перебуде завжди. Амінь.